Вітаю, друзі, я з України. Берусь за стрижку ялівця, ось цього, який я підняла. На опору вже он застелила покривало, бо дуже не люблю, коли оце от потім вибирати його щебня. Ось такий зараз має вигляд цей ялівець. Повторюсь, це ґрунтопокривний ялівець, гілочку якого я підняла. І ось таке вийшло з нього деревце. Зараз будемо приводити його в порядок. Кожну лапку буду стригти, стригати у ці прирости величезні. Думаю, що має бути гарно. Я, звісно, не дуже то вмію це робити, я вчусь на своїх рослинах, але щось так із цього має вийти. Вже стригла в минулому році його, тут більш-менш форму надала, але зараз буду дивитись, можливо, деякі гілочки, їх тут, я вважаю, забагато, можливо, я їх видалюю повністю. Результат буде трошки згодом. Ще зараз трошечки процесу самого покажу. Тобто, дивіться, спочатку я укорачую самі оці от, ну, прирости річні, роблю гілочки на, в тій довжині, якій вони мають бути. Далі я буду розчищати оцю от середину, видаляти деякі гілки, які, от, допустимо, оцю от я буду повністю видаляти. От. Тому що там забагато. Також всі гілки, які йдуть донизу, ось, я їх також буду всі вистрігати повністю, зачищати всю нижню сторону, для того, щоб сформувати таку от площину зверху. Доволі великі прирости. От, цьогорічні я видаляю. Ну, а там далі вже покажу результат. Трошечки от я намітила з цієї сторони. Зараз ще не зрозуміло, тому що я кажу, треба обов'язково звільнити серединку. Середина в мене дуже загущена, і я хочу, щоб було видно ось цей стовбур. Він вже має досить такий діаметр гарний. Треба вже, можливо, можна вже убирати той бамбук, ту опору, яку я ставила, тому що вже не бамбук тримає ялівець, а ялівець тримає бамбук. Тобто він там вже і не потрібний. Знизу гілочки будуть довші, ну і чим ближче до верху, вони будуть коротші. Так, щоб всім гілкам вистачало сонечка, все гарно освітлювалось, ну і прорідити треба обов'язково. Все, друзі, результат покажу. Так, продовжую стригти. Ось вже трошечки видно результат. Тут деякі гілочки я досить, от, наприклад, оцю я пошкодувала, що я її так сильно обрізала, але нічого. За рахунок того, що він досить швидко росте, то можна буде вивести цю гілочку більшу за розміром. Ось поки стільки настригла, вже щось більш-менш вимальовується. Далі буде. Ну, друзі, якось так в мене вийшло. Вже вроді закінчила, але ви знаєте, мені шапочки дуже получились такі маленькі, ріденькі. Це тому, що я не стригла. Якби чим частіше я стригла би цей ялівець, тим швидше загустились би, загущувались би ось ці шапочки. Ну, знаєте, я скажу, що мені не дуже подобається результат, тому що, як на мене, дуже багато гілок. Вони зливаються між собою. Я таки буду видаляти ще пару гілочок. Я буду видаляти. Тим більше враховуючи те, що згодом вони, так, як би мені показати, згодом вони наростуть шапочки, і тоді вони будуть ще більш зливатись. Тобто мені так не дуже подобається. Це ж треба обійти з усіх сторін, все обдивитись. Така верхівочка. Думала теж, як її зробити, чи, ну, одну
тобто таку суцільну зробити, все ж таки вирішила на три розводити. От з цього боку нема гілочок, ну, в принципі, тут і не треба. А от там дуже багато. Хотілося б показати так, що, ну, бачите, воно зливається з другими рослинами, тому що досить така ще куценькі шапочки. Коли вони наростуть, їх буде більше видно і буде гарніший результат. Але зараз я, мабуть, все ж таки подивлюсь, що мені тут вирізати. Дуже-дуже багато гілочок. Я тут нарахувала 19 гілок для висоти, скільки тут, ну, десь метра півтора висота. Це забагато. Зараз покажу, що буде. Ну от, зараз поки це вже буде остаточний результат. Я видалила 6 гілок. І от так мені більше подобається. Тепер вони не будуть зливатись. Вони знаходяться на, ну, на різних рівнях, в різні боки. Ось так це виглядає. Ось так. Я думаю, так буде набагато гарніше. Ну, а тепер лише чекати, поки позагущуються шапочки. Там зверху я розберусь, можливо, і лишу там одну все-таки гілочку. Скоріш за все, я залишу або оцю, або ось ту дальню. Оцю, мабуть, я так і зріжу, тому що вона буде зливатись з цією згодом. Ну, поки я так залишаю, ось такий результат. От. От вони гілки, які позрізала, зараз оберу. Ну, тут ще ту я Рейнгольд, то я одразу її трошечки підстригла, ці шарики. До речі, бачила в продажу дуже гарний бонсай, прям високий такий, я не знаю, скільки він там метрів був, ну, я думаю, так по відео, мені здалося, що метра два. Мені дуже цікаво було, що це за сорт. І коли сказали туя Рейнгольд, я була вражена, я чомусь думала, що ці туєчки, вони отакі карликові, можна от тільки маленькі з них шарики стригти. У мене є декілька їх штук. До речі, ця туя, вона як росте, якщо її не стригти, вона росте, і ті гілочки, які торкаються землі, вони дуже гарно вкорінюються. Тому у мене от з одного кущика декілька штук є, я собі повідсаджувала, і буду по-різному стригти, і так і хочу один вивести, зробити високий такий в топіарі, тому що це виглядає просто неперевершено. От. Ну і знову ж таки, мій ялівець. Я задоволена. Задоволена зараз оту сосну ще підстрижу. Я думаю, що її таки доведеться згодом прибирати. Але я там хоча б її стовбуру цієї от гілочки хочу прибрати. Там далі буде видно. Можливо, виведу просто одну гілку, залишу і зроблю її якоюсь такою кривеньку, знаєте. От, нахилити, допустимо, от одну гілочку підв'язати, якось в одну сторону нахилити, і там вже далі її прищіпувати і формувати, і виводити її в зовсім іншу сторону. А оце все зайве позрізати. Ну, то вже буде колись, згодом. Зараз ялівець. Думала, ще сьогодні щось встигну підстригти, але вже, мабуть, ні, вже вечоріє. Ось така, друзі, такий результат буде наростати, буде дуже гарно, я впевнена. Можливо, хтось скаже, що я дуже сильно підстригла, дуже тепер лисий він. І я на це не звертаю увагу, тому що я знаю, що результат, коли шапочки понаростають, буду їх стригти, і це буде дуже-дуже гарний результат. Все, друзі, пока. Всім гарного вечора, разом до перемоги. Пока-пока.